На каву з силовиками. Міський голова не вперше проводить такі зустрічі не в кабінеті. Цього разу зустрілися на терасі одного із кафе у середмісті. Головна тема – безпека мешканців Коломийської міської територіальної громади. Що стосується ДСНС, наприклад, в Товмачику. Ми знаємо, що довгий шлях доїзду наших пожежних машин, скажімо, село Товмачик, Саджівка, Іванівці. Ми зараз там по співпраці з установою, яка знаходиться в Томачку, вони свою пожежну частину так розміщують, що вони будуть допомагати з виїздами. Тобто ми видали частину коштів. Що стосується відеоспостереження, що стосується організації дорожнього руху, в цьому завжди є співпраця, але ми її хочемо нарощити, бо цього замало. Міський голова запропонував силовикам допомогу від влади. Вже найближчим часом у місті збільшиться кількість камер спостереження. У поліції вважають, що це допоможе швидше і якісніше розкривати злочини. У нас дуже багато є відеокамер на території нашої громади, а саме це є місто, і значить, завдяки яким дуже багато розкривається тих чи інших злочинів і також порушень громадського порядку. Також хотілося б, як кажуть, так як у громаду війшли населені пункти, Воскресінці, Томачі, де наші працюють офіцери громади, також вдосконалювати і збільшити відеоспостереження. Керівник районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Андрій Мочерняк зазначив, що в місті та районі зросла кількість летальних випадків на водоймах. Та й люди надалі продовжують спалювати траву, тому допомога влади наразі актуальна. На даний час у нас вже на водних об'єктах загинуло 7 людей. І якраз сьогодні на річці Прут біля Вербіського моста рано також дістали тіло громадянина 97-го року народження, яка проводиться попереджувальна робота. Інспекторським складом Коломийського районного управління спільно із працівниками поліції здійснюються рейди. Є проблеми із проїздом між будинками в місті, кажуть рятувальники. Проведено захаращення наскрізних проїзних шляхів для спеціальної пожежної техніки. Згідно норм, повинно бути не менше 3,5 метрів. На жаль, зараз спостерігається така тенденція, що деколи можна побачити, що просто шляхи або закладені чимось, або якимось залізобетонними конструкціями, або якимось, скажімо, клумбами чи чимось, і реально в разі виникнення надзвичайної ситуації автомобіль пожежний просто не проїде. Також є багато роботи і у інспекторів ювенальної провінції міста, адже діти на канікулах і, як кажуть, надані самі собі. У нас за кожним навчальним закладом закріплений працівник, який відповідальний, і щотижня ми навідуємося в ліцей, в гімназію, проводимо лекції на різні теми. Крім того, проводимо індивідуальну профілактичну роботу з окремими дітьми, так, якщо є у директора чи у завуча прохання до відносно дітей, які схильні до девіантної поведінки, тому для того, щоб попередити взагалі вчинення адміністративних, кримінальних правопорушень, взагалі дитячої злочинності, ми проводимо в навчальних закладах відповідні лекції. У міській раді певні, що співпраця триватиме надалі і стане ще більш тісною. Тепер такі зустрічі стануть частішими. З Коломи Богдан Малецький, Галина Рончук, телерадіокомпанія «Раї».